Перезавантажити українсько-австрійські відносини, перейняти досвід, аби запровадити в економіку Закарпаття, залучити австрійських інвестицій у спільні проекти та сформувати дорожню карту співпраці. Така основна мета зустрічі австрійської делегації із представниками обласної влади, бізнесу, науки та освіти, яка прийшла у Закарпатській ОДА. П'яти основних таких напрямках. Це перший – це будівництво доріг і автобан. Другий – це авіаперевізники і ваш досвід у цьому питанні. Третє – це поводження з твердими побутовими відходами, розвиток рекреаційних комплексів. Почути від вас проблеми, напевно, тих підприємств або тих ситуацій, які є, працюють на сьогоднішній день в Закарпатті, чим ми можемо бути корисні і допомогти їм в реалізації їхніх планів. Інвестиційні проекти повинні входити у план розвитку Закарпаття, бути частиною стратегії регіону, аби кошти, які вливаються інвесторами в економіку краю, сприяли створенню робочих місць із гідними зарплатами, ефективному використанню його потенціалу. Одним із пріоритетів є зміцнення транскордонного співробітництва. Область має співпрацю і контакти з 20 регіонами різних держав Європейського Союзу. Сподіваємося у плідній співпраці з Австрією. Ключовою галузю нашої співпраці буде і має бути туризм. 51% всієї площі Закарпаття покрита лісом. Ми поклали мораторій на вивезення кругляка. Хочемо розвивати галуз економіки деревообробки. Чекаємо інвесторів. Слідуюче питання – це екологія. І будуть інвестори, які вкладають сюди гроші, щоб побудувати заводи по переробці твердих побутових відходів. Закарпаття – регіон з великим потенціалом. Крім того, межує географічно з Євросоюзом, а Україна обрала шлях до євроінтеграції. Це спонукає до транскордонної співпраці. Австрія є важливим інвестором для економіки України і Закарпаття, зокрема, оскільки вже давно налагоджені між країнами стосунки. Маємо багато плюсів від такого співробітництва, тому будемо й надалі співпрацювати. Чимало австрійських та спільних українсько-австрійських підприємств вже працюють у краї. Зокрема, Фішер Букачево, Термінал Карпати, Блайзард Продакшн тощо. Австрійські бізнесмени могли би зацікавитися проектами. Це по зберіганню і перевантаженню зернових, створенню хабів, по перевантаженню руд, залізничної руди, і багато інших. Головним завданням на сьогоднішній день – це треба зустрічі з бізнесменами Австрії, де би вони зрозуміли, що і на території України можна прекрасно працювати, і щоб в них був інтерес вкладувати інвестиції в наші підприємства. Обмін інформацією для того, щоб зрозуміти потреби обох сторін і далі рухатись по вдосконаленню, по програмі, про якісь. Можливо, розробити програму, тому що австрійська сторона дуже гарно співпрацює з різними країнами і, можливо, залучимо європейські якісь фінансові установи для того, щоб зробити план розвитку і далі йти по крокову його впровадженню. Торкнулися також співпраці з Ужгородським національним університетом, адже завдяки цьому чимало було зареєстровано патентів у сфері електроніки. Крім того, налагоджений обмін студентами та викладачами, реалізовані спільні проекти тощо. Цей напрям і багато інших планують розвивати найближчим часом. Чудова логістика, 500 кілометрів, спільна культурна історична спадщина. Як поєднувати альтернативну енергетику, як поєднувати вітроенергетику, малі гідроелектростанції, сонячну енергетику, біогаз на території одної громади. Австрійський досвід екоенерголандів – це чудо. Досвідом співпраці поділилися австрійські візитери на прикладі Словаччини. Запропонували подумати, крім інвестицій, про інші види співпраці. Зокрема, створювати спільні підприємства, брати участь у виставках, подавати ідеї у сферах сільського господарства, смарт тощо, оскільки відкриті до пропозицій. Сподіваюся на подальшу співпрацю, що вдасться створити умови для того, аби зустрілися представники бізнесу України і Австрії. Адже коли зустрічаються люди, завжди виникають нові ідеї, які можна буде втілювати. Ця зустріч, сподіваюся, стане початком нових відкриттів певних заводів, туристичної інфраструктури. Тут дуже добру роль відіграє ваш досвід і наша робоча група, яка буде разом з вами напрацює інвестиційні конкретні проекти.
У Закарпатті буде створена робоча група для розробки конкретних проєктів, які презентують австрійським інвесторам на бізнес-форумі, який планують організувати найближчим часом. Захід повинен стати майданчиком для обговорення ідей, обміну досвідом і створення підприємства у пріоритетних сферах.